Український телеефір стане по-справжньому українським. Верховна Рада напередодні проголосувала за мовні квоти на телебаченні. Тепер 75% усіх передач загальнонаціональні канали мають транслювати українською. Така сама квота поширюється і на випуски новин. Фільми зобов'яжуть або перекладати, або титрувати. Якщо канал порушить вимоги, доведеться заплатити штраф 5% від розміру ліцензійного збору. На регіональних каналах квота української 50%. Закон набере чинності за 4 місяці. Передача та фільм виконана українською мовою вважається в тому разі, якщо всі репліки ведучих виконані українською мовою, або якщо це фільм, то він має бути обов'язково дубльований українською мовою. Саме дубльований, а не субтитрований і не озвучений. Дубляж – це дуже коштовна процедура і вона досить тривала, тому законодавець дає перехідного періоду рік.